что сучасная эстрада сталым людям по ушам б'є, мозги все в тарарам. Картузянський же гармонік, де конечно кнопакти і старому, і малому биться мьодом по душі. Нема у наших гармоністів децибел, як у гітаристів, тільки цуд гармонік, пісня лється чисто. Ми протягуємо концерт, граємо музики на десерт. Не стомились, ані трошки, гучно пляскаємо до ложки.